Чудовий звук, наче щось виходить. Хто це? Я наче нікого не чекаю, дуже дивно. Так, чути. Це гаразд? Так, все чути, все гаразд. Дуже дивно, в мене ніколи не брали інтерв'ю. Ми задамо декілька питань, і це не займе багато часу, і ви можете бути вільним. Нам важливо зрозуміти, з чого все почалось. Все почалось, коли я був вдома сам. Я просто грав музику, був звичайний день, поки не прийшов той пакунок. Я відкрив його і зрозумів. Це не просто іграшка, це інструкція, яку я не міг ігнорувати. Це мені? Але я цього не замовляв. Принаймні зараз. Це іграшка? Це якийсь жарт чи що? Може це помилка і це не мені? Що це? Карта пам'яті? Тут навіть немає адреси відправника, лише цей напис. Почекайте, ви просто взяли невідомий носій з пакунка без адреси і вставили його у свій комп'ютер? Ви ж розуміли, що це може бути вірус. Так, я розумію. Але напис на карті пам'яті був зроблений моєю рукою. Це був ідеальний гачок. Знаєте, як у тій касі. Ти або проходиш повз, або стрибаєш у кролячу нору. Я вибрав стрибок. Слухай мене уважно. У мене мало часу. Якщо ти бачиш це, значить мені вдалося пробити сигнал. Петля ще тримається, але вона нестабільна. Тобі треба розірвати це коло, інакше вони просто зітруть нас. Думаєш, це жарт? Розбери цю камеру прямо зараз. На цій карті пам'яті я залишив тобі підказки. Ти вагаєшся? Думаєш, це монтаж? Дивись, я зараз зроблю фото. Збери це, поки вони не знайшли нас. Вони вже близько. Мені треба йти. Я не розумію, як це можливо? Що це? Ви кажете, що бачили себе на відео, але це міг бути діпфейк або чийсь жарт. Що змусило вас повірити в таку абсурдну річ? Там були файли, і вони були 2027 року. Як це можливо? Я не розумію. Ну ви знаєте, я спершу не повірив. Я почав шукати в інтернеті, чи робив це хтось ще. В інтернеті повно матеріалу про секіт-бендінг, але ніхто не мав точної такої інструкції. Це було надто персоналізовано, щоб бути просто жартом. Тож я вирішив зробити це. Так, і з чого ви почали? Ви ж не мали схеми цієї іграшки. Як ви зрозуміли, що треба робити? Я не розумів, з чого починати. Тому зробив те, що підказувала інтуїція. Просто зазирнув її всередини. Ви знаєте, я не вигадував ці схеми. Я виконував інструкцію, яку сам собі залишив. Відкрив передню частину камери, зняв шлейф камери для зручності і зазирнув всередину. Як ви зрозуміли, що вам потрібно? Де ви взяли компоненти? Це виглядає дуже складно. Я відчував, що звичайні дроти тут не допоможуть. Мені знадобився адаптер та звичайний шлейф. Я знайшов їх у магазині радіокомпонентів. Пайка такого дрібного шлейфа – це ж виснажливо. Як ви впорались? Так, це нервує і виснажує. Тому я пішов іншим шляхом. Хитрого інженера. Я припаяв до першого адаптера конектори для зручності 12 контактів в 2 ряди. Взяв перехідник з кроком 2.54. Я просто спаяв 2 адаптери разом, залишивши місце для приєднання шлейфу. Також відкусив кусачками все зайве. Це була груба робота, але вона працювала. Ну ви розумієте. А що, якби ви помилились? Що, якби замикання пінів вивело з ладу камеру, а не до глічу? Помилка – це і є задум. Я просто дав камері можливість побачити те, що вона ігнорує. Це не помилка, це інша сторона реальності. Перед тим, як збирати камеру, до адаптера, що спаяв, вставив шлейф. Зверху вставив шлейф камери, потім це все підключив до головної плати камери. Щоб впевнитись, чи все правильно зробив, що камера показує.
Також я від'єднав камеру, щоб подивитись, як неправильно буде поводитись камера з від'єднаним шлейфом, щоб розуміти, як це виглядає, коли вона не працює. Вернемось до компонентів. Що ще вам знадобилось? Навіщо така жорстокість до корпусу? Це не жорстокість. Я робив отвори, щоб реальність могла витекти назовні. Мені потрібно було керувати хаосом. На передній частині корпусу я знайшов місце, я зробив 5 отворів під розмір своїх перемикачів. У мене вийшло 5 ефектів. Також мені були потрібні звичайні перемикачі. Ну, ви знаєте, мені потрібно було керувати хаосом. Перемикачі змінили її зір. Тепер вона бачить шум, який ми не помічаємо. Встановивши перемикач, я заливав його клеєм, щоб він тримався надійно. Корпус цієї іграшки не розрахований на таку кількість сторонніх вузлів. Там фізично немає місця для 2 адаптерів, шлейфів та перемикачів. Як ви змусили все це працювати всередині? Місця справді не було. Мені довелося боротися за кожен міліметр. Я прикрутив камеру на її законне місце, а шлейф вивів під адаптерами. Там був крихітний проміжок. Довелось трохи попрацювати напильником, підточити кути, щоб адаптер став рівно по центру корпусу, а потім просто залив усе гарячим клеєм. Це виглядає як хаос, але для цієї камери це була нова точка опори. Як ви зрозуміли, які контакти треба змінювати? До яких приєднатися дротами? Я просто йшов за перешкодами, тикав щупом у піни даних, поки зображення не почало розпадатись. Це було як налаштування радіо на станцію, якої не існувало. Коли я знаходив помилку в зображенні, я просто фіксував пін її до перемикача. На кожен перемикач вийшло по 2 дроти. Я проклав їх так, щоб вони не заважали при закритті корпуса. Дроти підводив так, щоб не перетинали піни, що поруч, та не замикали інші піни. Що сталося далі, коли ви зібрали все докупи і закрили корпус камери? Я увімкнув її, і камера видала звук і запрацювала. Обережно зібрав корпус, щоб шлейф від адаптера не заважав закрити корпус. Також прикрутив один гвинт, що фіксує з'єднання корпусу. І в цей момент я зрозумів, тепер вона не просто робить звичайні фото, вона змінює реальність. Отже, якщо ви відправили її собі в минуле, то де ви зараз? Я там, де немає часу. Я в кожному кадрі, який ця камера колись зніме. Я просто став частиною цього сигналу. Ось ви де. Ми дзвонили вам, стукали у двері. Не могли зв'язатися з вами. Ми хочемо взяти у вас інтерв'ю про ваш досвід із часовими аномаліями. То це були ви? А я думав.